Георгіївська стрічка. З цим символом пов'язано немало біт в Україні. Її активно начіпляли проросійські сили у 2014-му. Нею гордились такі терористи, як Гіві і Моторола. Але ці факти не дають кисневої їжі для роздумів. І третина українців досі вважає, що Георгіївську стрічку не варто забороняти в Україні. А кожному четвертому і взагалі байдуже на це, бо ж хата з краю. І тут через кілька днів 9 мая. І щодо цієї дати, думки українців вже звично розділились. Мене звати Ігор Гаврищак, і окрім цього, ВІСЮА поділяться сьогодні такими історіями. Депутата Миколу Тищенка спіткало страшне покарання від глави держави. ОПЗЖ-овці вирішили піти проти карантину. Завжди йдіть до своєї мрії. Якщо ви не можете до неї йти, то повзіть. Якщо не можете повзти, то хоча б лежіть у її напрямку. Схоже, що саме цього принципу в досягненні своєї мети дотримується і Міхаїл Саакашвілі. Очолити український уряд у своє перше пришестя Міхо не зміг. Тоді він спробував підібратись до омрійного крісла вдруге, але знову щось пішло не так. Утім, людина таран не здається. Тріумфального повернення Міхо Саакашвілі в українську політику, схоже, не сталось. Ну, тобто, повернення, воно то буде, обіцяють в офісі президента. Але от тріумфальним вже точно ні. Адже мріяв він про одне. Я сказав, що я буду прем'єр-міністром України, я буду прем'єр-міністром України. У Володимира Зеленського йому пообіцяли друге. Колишнього президента Грузії, екс-очільника Одеської облдержадміністрації можуть призначити в Україні віце-прем'єром з питань реформ. Але потім справа забуксувала. У «Слузі народу» то були, то не були голоси на призначення в уряд, і врешті призначити Міхо віце-прем'єром, схоже, передумали. Я думаю, ну це моя особиста думка, це я не можу поки сказати, що це позиція фракції чи парламенту, але вірогідно ми вже і не будемо повертатись до цього кадрового призначення. Тож отримає в результаті Саакашвілі взагалі щось третє, кажуть в ОП. Найближчими днями його призначать. Не можемо поки говорити, ким його призначать, адже про це має сказати президент. Можу лише сказати, що він допомагатиме працювати уряду. Допомагати працювати уряду – поняття, звісно, дуже широке. Наприклад, Міхо міг би розносити каву чи готувати документи для міністрів. Але це йому навряд чи сподобається. Так со мною ще ніхто не розмовляє. Тож, швидше за все, Саакашвілі введуть у Національну раду реформ. Це такий дорадчо-консультативний орган при президенті України. Як там працювати, Міхаїл Ніколозович знає добре. Адже саме там сварився з Арсеном Аваковим у бутність свою очільником Одеської ОДА. Тож, чим зайнятися на новій посаді, Міхо точно знайде. А як ні, то президент підкаже. Первым делом я накажу всех коррупционеров. Интересно, как? Вы это поймете по моей новой фамилии Саакашвили Уилли. Спасибо. Найпопулярніший ресторан періоду карантину – то, без сумніву, столичний Велюр. Ні, гості туди після карантину масово ломитися не будуть. Не так багато людей можуть собі дозволити чай по 500 гривень. А люди, яким не шкода таких грошей, ходять у ресторан попри всі карантинні заборони. Досі ходили, бо тепер власника Велюру, депутата Миколу Тищенка, спіткало страшне покарання від глави держави. До порушення правил карантину президент ставиться погано. Не треба займатися самодіяльністю, яка ставить під загрозу безпеку людей. Тому, коли розпал епідемії коронавірусу стало відомо про порушення у ресторані «Велюр», усі думали, як покарають депутата Миколу Тищенка. Окремий полум'яний привіт особисто від президента, а також Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Але кухня ресторану «Велюр» може не поспішати сушити сухарі, бо покарання для депутата від «Слуги народу» було не дуже суворим, розказав заступник голови Офісу президента Тимошенко. Президента була дуже жорстка розмова з цим народним депутатом. Тобто навіть штрафу ресторатор платити не буде, просто... Ні, бла-бла-бла-бла-бла. Чим ця жорстка розмова закінчилася? Ну, по-перше, як ви бачите, ресторан не працює. Я не знаю, чи працював він насправді увесь цей час, чи один день, чи два і так далі. Але він не працює. Жорстка розмова – це буде прикладом, що не треба так робити більше. Можливо, аби розмова була ще жорсткішою, колишній актор використав реквізит. Я злий і страшний, сірий волк, як порося, так знаю толк. Та й попереднє напрацювання. Вийди отсюда. Розбійники. З приводу цього чорта ніхто Баканову не телефонував. Вирішили обійтися своїми силами.
Ну, простите його, він більше не буде. А якщо і буде, то в президента ще багато варіантів покарань для своїх депутатів. Кажуть, Венедіктову через незадеклароване майно посварив пальцем. Яременку після його вибриків з повіями заборонили тиждень користуватися гаджетами. Братам Єрмакам через сумнозвісні плівки заборонив солодке. Дуже може хочу шоколадний. Задоволений, мені дуже задоволений. А гвалтівника Іванісова й взагалі поставив у кут. Щоправда, мандату він усе одно не склав. Наступний крок – публічне визнання прорахунків. Футболки вже готові, можна в колег позичити. І все це під компанемент жорстких розмов. Піття ти, піття, піття, сухи, піття, ударення разне, смисл один і той же. І всім бо, я ж тим бо, мені бо, нам всім бо. Вже зовсім не за горами 9 мая, і в цьому випадку, напевне, карантин дає подвійний захист. Від вірусу безпосередньо і від краснознам'яних шастань вулицями столиці. Чи захистить, покаже час. Але те, що георгіївських стрічок мало б поменшати, це точно. Детальніше про ставлення українців до 9 мая у цифрах. 52%. Більше половини громадян України дотримуються радянської інтерпретації «що день перемоги». Це передусім відзначення тріумфу радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Третина сприймає цю дату як відзначення перемоги антигітлерівської коаліції та внеску у неї українського народу. Цей день є просто додатковим вихідним, так відповіло лише 6% опитаних. 14% вважають, що варто відзначати лише День пам'яті та примирення 8 травня. Лише День перемоги 9 травня хочуть відзначати третина українців. 39% відповіли, що підтримують відзначення в Україні обох дат. Дивно, що у нас досі немає державного свята – День подвійних стандартів. Так би хоч чесними самі перед собою були. Бо карантин для звичайних українців має діяти, а для високопосадовців – не зовсім. Маленькі магазинчики зачинені, а підцентр відкритий. Та чого там, вантаж будівельного гіпермаркету з Китаю навіть президент зустрічає. Але це ще таке. Депутат від ОПЗЖ взагалі не проти антикарантинне свято для всіх влаштувати. Щодня коронавірус вражає сотні українців. Не виходити на вулицю – чи не найрозумніше, що може зробити кожен. Не виходити на вулицю без зайвої потреби. Тільки ж опоблоківець Рабінович далі свою мантру завів про діди воєвалі. Вадим Рабінович, ні власть, ні карантин не зможуть відмінити День Побєди. Ну, на вулицях українських міст парад Рабіновича хіба так буде виглядати? Або ж він може приєднатись до інших порушників карантину, які на Пасху у лаврах бігали. Так і ОПЗЖ, і Російська Православна Церква кількість своїх представників підкоригує. Або ж доведеться нардепу повестись на ідею харківського мера. Я призиваю вас 9 мая ровно в 12 вийти на балкони ваших квартир з фотографіями ваших дідів і прадідів. І з Геннадієм Кернесом на балконі святкувати. Або навіть є краща концепція. Раніше Рабінович уже мав ідею непогану – на парад в Москву їхати. Наближається велика дата – 75-річчя перемоги над фашизмом. Я переконаний, що Верховній Раді треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві. Але навіть там заборонили святкування, тому головному Буратіну української політики доведеться шукати іншу країну дурнів для параду. І не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti@ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.